Сумська область має найбільшу протяжність кордону з Росією – понад 500 кілометрів. Тож, зважаючи на мобілізацію в країні агресора, була проведена ретельна перевірка обороноздатності Сумщини. Генералом оперативно-тактичного угрупування Суми Олександром Нестеренком результати перевірки визначені як задовільні. Наші захисники не послаблюють пильності та готові давати рішучу відсіч окупантам. Шановні мешканці Сумщини, довожу до вашого відома, що мною прийнято рішення з вечора 25 жовтня по 26 жовтня провести раптову перевірку бойової готовності військових частин Збройних сил України та Сил безпеки і оборони регіону. Було практично здійснено вихід наших резервів у визначені райони та на відповідні рубежі. Проведено повітряну та спеціальні розвідки. Комплекс контрдиверсійних заходів. Ознак створення ударних угрупань противника не виявлено. На даний час обстановка залишається стабільною та контрольованою. Виконання бойових завдань вночі в умовах максимально наближених до реального ведення бою дає зрозуміти, де є прогалини, над якими треба працювати, які коригування маємо зробити з командирами військових частин та підпорядкованими підрозділами оперативно-тактичного угрупування Суми. Можу запевнити, що особовий склад підпорядкованих військових частин в черговий раз продемонстрував свій професіоналізм, що є результатом щоденної кропіткої роботи. Я переконався, що військові частини, підрозділи добровольчих військових формувань Збройних сил України сумісно з силами оборони готові до адекватного реагування на виклики та загрози і надалі продовжують виконання визначених бойових завдань. Вважаю, мету визначеного заходу досягнуто. Вірте Збройним силам України, слава Україні, разом до перемоги! Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відвідав Сумщину, в Сумах навідався до медичних закладів, поспілкувався з медиками. Пана міністра цікавить, чи виплачується зарплата, чи є медикаменти. Першим відвідав центр крові. У період воєнного стану кров – це один із основних елементів національної безпеки. Я безпосередньо долучився до донорства крові і закликаю всіх, хто може, також зв'язуйтесь з центрами крові і при можливості зробіть свою донацію, бо ваша кров також може воювати. Ще один візит міністра охорони здоров'я України до екстреної медичної допомоги. Відбулася чергова передача автомобілів швидкої медичної допомоги, які з національного рівня передані для Сумського центру екстреної медичної допомоги. Загалом вже в період воєнного стану близько 20 автомобілів було передано. Ми будемо постійно оновлювати матеріально-технічну базу для того, щоб забезпечити доступ до медичної допомоги всім, хто її потребує. Також Віктор Ляшко провів оперативну нараду з керівниками закладів охорони здоров'я Сум. В першу чергу це з тими закладами, які отримують дофінансування за 49-м пакетом від Національної служби здоров'я України для того, щоб виплачувати заробітну плату на рівні, яку встановив президент України в червні 2021 року. Це 13 500 для медичної сестри і 20 000 для лікаря. Ми чітко визначились плани, що повинні зробити заклади для того, щоб модернізуватись за ці два місяці і з 1 січня піти з пакету, а працювати вже в рамках основних пакетів програми медичних грантів. Окреме питання – це надання медичної допомоги в прифронтовій і в зоні кордону з країною-окупантом. Тут є ряд запитань, які будуть потребувати сумісного вирішення. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький говорить, увага до області є. До її потреб прислухаються, співпраця дієва. Дякую Віктору Кириловичу за постійну увагу до Сумської області, за постійну комунікацію. Нам дуже приємно, що наше і управління охорони здоров'я, і керівництво обласної державної адміністрації практично щоденно, щотижнево на зв'язку з Міністерством охорони здоров'я. Це дає нам можливості отримувати і автомобілі для екстреної медичної допомоги, і ми практично кожного місяця доставляємо, передаємо обладнання, яке закуповується Міністерством охорони здоров'я або тими спонсорами міжнародних фондами чи благодійними організаціями, які співпрацюють з Міністерством охорони здоров'я і закуповують для потреб наших лікарень, значить для потреб наших людей медичне обладнання. Це і УЗД-апарати, це і кисневе обладнання, інше спеціалізоване обладнання, яке дає можливість нам підвищувати якість надання медичних послуг. Для нас дуже важливо, щоб незалежно від того, людина проживає в прикордонному селі, там, де відбуваються бойові дії, чи в обласному центрі, чи десь трошки далі
далі від фронту, щоб людина отримувала вчасно якісні медичні послуги. І не дивлячись на війну, не дивлячись на воєнний стан, у нас половина громад знаходяться фактично в зоні бойових дій, мають цей статус. Ми не зупиняємо реформу системи охорони здоров'я. Нам дуже важливо було сьогодні почути безпосередньо думку міністра, і не так, мабуть, мені, як керівникам закладів і керівникам громад, яке майбутнє і яке бачення міністерства щодо об'єднання, щодо оптимізації закладів, щодо того, як буде працювати система охорони здоров'я, як вона буде фінансуватись. А найголовніше, що це робиться виключно в інтересах наших людей. Це громадяни, які є споживачами медичних послуг, які звертаються з своїми хворобами, проблемами до медичних закладів. І це, звичайно, соціальна підтримка, захист, заробітна плата для наших лікарів. Ви всі можете констатувати, що якраз із приходом нового міністра змінилось багато в підходах по фінансуванню, по заробітним платам. Є позиція президента України. Ми надалі будемо відстоювати те, що Сумщина потребує сьогодні підтримки. На жаль, у нас обласний бюджет недофінансований. На жаль, у нас немає таких можливостей, як там в центральних інших регіонах, фінансувати багато проєктів з обласного бюджету. Але ми організаційно сьогодні здатні запропонувати міністерству наше бачення розвитку системи охорони здоров'я і розраховувати на підтримку. Керівники медичних закладів говорять, зустріч з міністром конструктивна. Є консенсус у підходах до ефективного використання ресурсів у межах госпітальних округів. Реформування галузі не стоїть на місці. І пряме спілкування з очільником міністерства теж тільки в плюс. Ну, на мій перший погляд, це дуже відкрита людина. Наприклад, я особисто підійшов, задав питання і почув всі відповіді. Те, що він приїхав і тут їздить по нашим закладам, це також відповідь на це питання. І третє, міністр чітко розуміє, що це область, яка має дуже велику прикордонну протяжність, і тут є свої якби нюанси. І він чітко сказав, що, наприклад, в Києві там з позиції МОЗ, ну, не можна все, як кажуть, передбачити. Чому і нам дане сьогодні таке доручення членам госпітальної ради вирішити спільно, звичайно, з обласними, з міськими владами, з всіми владами ОТГ, зробити перелік спроможних лікарень. Тобто це надкластерні, кластерні і загальні. І затвердити. Потім голова з погодженням міністра особисто підписує головою військової адміністрації і направляється на Кабмін. І вже якби до кінця березня повинна бути постанова, і вже ця ситуація повинна бути, ну, працювати. Тому зараз вже часу нема там на всі ті речі, там чи буде, чи не буде, чи це буде через 5 років. Тобто, якщо сьогодні ми рухаємося вперед, то ми рухаємося. Якщо ні, то ми за бортом історії, і взагалі ті колективи, які сьогодні можуть в реформу не попасти, такі є, на жаль, і в місті Суми, і вони можуть залишитись без заробітної плати і взагалі, ну, взагалі без фінансування. Якщо ми не попадаємо в ці нові кластери. Або міська рада повинна бути тоді їх фінансувати, або, ну, рада ОТГ. А це сотні мільйонів. Я не думаю, що сьогодні є ці сотні мільйонів. Тому сьогодні терміново потрібно робити об'єднання. Основний посил міністра – це укрупнення, об'єднання і це високоспеціалізована допомога тільки в цих закладах. Чітко будуть нові маршрути, швидка допомога, підпункти, свої там ще, ну, медичні нюанси і таке інше. Тому тут чітко рухаємося вперед і дуже швидко. Всі зміни, які проводяться і будуть проводитися в лікарнях, повинні бути однаково комфортні як для пацієнта, так і для медичних працівників, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наприкінці жовтня одна з найбільш авторитетних рейтингових агенцій в сфері вищої освіти – Times Higher Education – оприлюднила рейтинг найбільш успішних університетів світу за галузями знань. Як і минулого року, Сумський державний університет увійшов одразу до трьох галузевих рейтингів, покращив свої позиції та займає в кожному з них першу сходинку серед закладів вищої освіти України. Згідно з оновленим загальним рейтингом World University Rankings від THA, опублікованим всередині жовтня, СумДУ посів перше місце серед університетів України. Єдиний серед вітчизняних закладів вищої освіти увійшов до 500 кращих університетів світу. Рейтинг THA World University Rankings оцінює університети з позицій якості навчального процесу, поширення результатів наукових досліджень та успішності у кооперації із закордонними партнерами.
Порівняно з минулим роком, СумДУ отримав вищі оцінки за показниками академічної та дослідницької репутації, кількості й цитованості наукових публікацій в базі даних Scopus та інтернаціоналізації освітньої діяльності. Загальна кількість університетів, що потрапили в рейтинг THA World University Rankings, збільшилась і склала майже 2000 закладів вищої освіти зі 104 країн та регіонів світу.